подбаємо про традицію руханки, здорового способу життя. Сьогодні ми провели учні 5-х, 8-х та 7-х класів руханки. До нас завітали гості, голова районної державної адміністрації Олександр Кеніс і заступник голови Богдан Зеленчук. Так, надаємо слово голові районної державної адміністрації Олександру Кеніс. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Шановні учні, шановні педагоги, щиро вітаю вас із світлим святом Великодня, раз. І також вітаю вас з Всесвітнім Днем Здоров'я, який зараз ми всі разом відмічаємо. І хочу наголосити, що рух людини, рух – це життя. І всі ми повинні разом, так чи інакше, чи хтось в професійному спорті, хтось на уроці фізкультури, десь вдома, в дворі, всі ми рухаємося, ми повинні рухатись, повинні підтримувати один одного і підтримувати здоровий образ життя, який є для нас всіх важливим. В першу чергу для нашого здоров'я. Тож дозвольте вас ще раз всіх привітати, здоров'я вам міцного, успіхів в навчанні, в спорті, можливо, хто займається спортом. Мирного неба нам всім і всього саме найкращого. Вітаю, дякую. Христос Воскрес! Ми всіх вас вітаємо з цим святом. Трошки погода нині холодна, але ми спільно прийняли рішення провести в найспортивнішій школі Надвірнянського району. Тому Олександр Володимирович, в найспортивнішій школі зараз передає всі м'ячі. Вам міцного здоров'я, щоб ми частіше зустрічалися. Famous number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got changes, bro, I don't care about no goal. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, on top of the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. Бачите, ми десь на міжнародний день
здоров'я, руханки, ми десь так збираємося, часу заходимо мало, але бачите, діти заряджені позитивом, ми заряджені позитивом. Це треба використовувати і направляти дітей на здоровий такий зміст життя. Хочуть це, їм це треба підтримувати. Спортзал повинен бути відкритий для них, як не 24 години, то як мінімум 12 годин в день. Це 100%. До зустрічі. До зустрічі. Все, дякую. Так, пане Євгене, які клас? Добре. До зустрічі. До побачення.